іноземна мебля не завжди буває якісною. Письмовий стіл дипломат, куплений у 1998 році, не прослугував якісно і 10 років. Почав хитатися, а робоча його поверхня вже давно подряпана. Вирішив його відремонтувати завдяки оцій грецькій плівці, яка імітує дерево. Перед тим його ретельно перебрав, закрутив шурупами, відтепер він не хитається. І буду самоклеючою цю плівкою отак от накладати на його робочу поверхню.